Взагалі, я перший раз взагалі політик. Говорить керівник військово-патріотичного клубу «Молодіжно-козацька Січ Ярмолинеччини» Федір Поранак. Він – капелан клубу Ігор Ковалик та юнаки і дівчата в українських костюмах і масках завітали з колядою до жителів ярмолинців Юрія Білявського. Господар каже, сам запросив колядників до свого дому. Чоловік говорить, він і родина перебувають від гостей на безпечній відстані, тож колядникам раді. Це є наші традиції, і які ми дотримуємося, і це дуже… Дуже гарно. Задоволені і дітям приємно, і діти будуть знати, що ці традиції таки були, і ми їх дотримуємося. Останнє перед локдауном тренування юнаки та дівчата провели в тирі районної організації Товариства сприяння обороні України за розбиранням та складанням зброї. Звістка про заборону занять на понад 2 тижні курсантів засмутила, розказує Дар'я Білоус, яка розповідає, заняття в клубі їй до вподоби. Навчатися стріляти, навчитися ще багато різних прийомів, скажімо так. Ну, мені там дуже подобається, трішечки засмутило те, що цей карантин, він нам трішечки все зіпсував. За її словами, запрошення колядувати з одноклубівцями прийняла одразу і не шкодує. Мені подобається сама атмосфера. Це дуже весело, цікаво, пізнавання всього. Також ми піднімаємо людям настрій. Керівник клубу каже, 2 тижні в зачинених домівках дітям не висидіти. Тому дорослі вирішили, краще підлітки невеликими групами колядуватимуть на свята. Не тільки ми стріляємо, там навчаємося різні бойові мистецтв. Ну, у нас також є і музика, і якісь всілякі ігри. Дітям цікаво, і тим паче це є дійсно традиції наші. Чому б і ні? Капелан говорить, працює з курсантами клубу постійно і зараз на свята знаходить час для спілкування з ними. Духовність є основою всього, в тому числі і військово-патріотичного виховання. В час пандемії, в час карантину, звичайно, це важко робити цей масочний режим. Але прославляти Бога потрібно. І ми це робимо зараз, в даний момент, за допомогою колядок. Отець Ігор каже, діти звикли до присутності священника і не соромляться ставити питання. Багатьом дітям важко прийти до церкви і поговорити з священником. Але коли вони бачать, що священник приходить до них на заняття, священник є таким же, як вони, в такій самій формі, тільки на пагоні в нього зображений хрест, вони трішки по-іншому до цього відносяться. Керівник клубу розказує, в минулому році половину планів довелося відмінити через пандемію, та все ж здобутки є. Ми побудували цей навчальний центр, ми його хочемо все-таки випробувати. Та ділиться планами на 2021. Побудувати все-таки Запорізьку Січ в сутківцях забору чистоколами, всілякі змагання і такі будете, можна сказати, наподобі Джурана. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.